Прірва чи просто пауза в українських школах і досі не говорять про це. Сьогодні сексуальна освіта в державі перебуває в зародковому стані, а важливі статеві питання ледь-ледь підіймаються на уроках біології та основ здоров'я. Секс-освіта по-українськи. Яка вона та чи потрібна взагалі? Відповіді шукали наші журналісти. Я не знала ничего, то есть все, что я знала там от подружек, но и опять же, это была искаженная информация. Историю из своего юнацтва делилась днепрянка Милена. В ее школьные годы про дорослі питання не те, что говорить, але и думать было ніяково. Тож после уроков девчатка и хлопчики разбиралися у них самостоятельно, обмінюючись опытом, чутками и здогадками. Зараз Милена уже сама двічі мама и дуже хочет, чтобы ситуация с дитинства не повторилася с ее детьми. Я точно знаю, что многие родители не придают этому значения, либо просто, ну, как бы не знают, как об этом поговорить со своими детьми. Это 100% я знаю по себе. И сейчас мне очень хочется, чтобы мои дети были осведомлены вот от и до. Того ж самого прагне переважна більшість українських батьків. Однак, аби не розбиратися в цьому самотужки, ладні скинути вирішення на вчителів. Та на сьогодні сексуальна освіта в Україні перебуває в зародковому стані. Школи поки що не мають єдиного предмета зі статевого виховання. Елементи загальної сексуальної освіти розділені між кількома дисциплінами. Та й вони не подають тему повноцінно. Однак у школах наголошують, сексуальній освіті бути тільки, но надійде конкретний запит від батьків. Потребу від батьків ми ніколи не чули. Якщо особливо випускники, то в них як голова забита більше підготовкою до зовнішнього незалежного оцінювання, ніяк не сексуальним вихованням. Тому, якщо якби буде потреба, то ми готові це робити. І так як у нас зараз згідно з чинним законодавством, ми автономні в цих питаннях. Таке уявити в нашій школі якось ще складнувато, тому бо яка буде реакція на це і батьків, і суспільства. Тому тут велику роль відіграє саме готовність родини, батьків і так далі. Тим часом у світі сексуальна освіта давно посідає першорядне місце у шкільній системі. Зокрема, у Швеції статеве виховання – обов'язковий предмет з 1956 року, вивчення якого починається у 7-10 років і триває до закінчення школи. А у Нідерландах держава запровадила повну статеву освіту, яка починається з 4-річного віку. Звичайно, маленьким дітям не розповідають про секс. Однак змалечку їм відкрито говорять про стосунки і пояснюють, що таке кохання. У Великобританії запровадження сексуальної освіти в школах дозволило на 80% знизити рівень підліткової вагітності. Сексологи ж запевняють, перш ніж запровадити статеву освіту у школах, треба розпочати говорити про це вдома. Об этом никто не говорит, и это как будто бы обходится стороной. То есть мы говорим руки, ноги, нос, глаза, но мы не называем половые органы своим детям, не проговаривая их нормальным языком, да? И дети считают, что это что-то плохое и постыдное. И я не забываю еще о том, что у нас процветает сексуальное насилие над детьми. И дети, которые образованы в сексе, которые знают, как называются половые органы, в семье у которых легко об этом говорят, они придут и скажут об этом родителям. Відколи діти починають усвідомлювати свою приналежність до певної статі, з ними варто розмовляти про секс, додають фахівці. Всупереч усталеним стереотипам, що рання зацікавленість забороненими темами призведе до розпути, світові дослідження засвідчують протилежне. Сексуальна освіта не пришвидшує початок сексуального життя, а навпаки, відтерміновує його, а також сприяє використанню контрацепції і запобіганню небажаної поведінки. Дар'я Пшениша, Роман Івашинов, Володимир Туркулець, Open News. Телеканал відкритий.